Великдень не за горами, тож люди уже поспішають наповнити свої святкові кошики. Експерти ж прогнозують, пасхальний набір порівняно з торішнім здорожчає відсотків на 40. На які великодні продукти кусатимуться ціни, дізнавались наші журналісти. Великдень на носі, тож українці потрохи вже наповнюють свої святкові кошики. Пасхальні смаколики підкуповують і кияни. Все щодо свят, все. І Пасху, яєчко, і ковбаску, і все, щоб було гарненько. Стандартний набір, щось з м'ясного однозначно буде, ну, яєчко, ковбаску, шиночку, сальце покладемо. Дорого, але на цей день готовиться, щоб у тебе все було. Купиш і кусочок м'яса, і масла, і всього. 650 рублів я вже потратила, і це сьогодні купила на 50 ще. Я хочу, щоб гарно було на столі. Експерти констатують, великодній стіл для українців справді здорожчає. До торішніх цін додасться в середньому відсотків 40. Якщо ж хочеться щедрий набір, кількома сотнями гривень на людину може й не обійтися. Оцінювали зараз пасхальну корзину десь в 285 гривень, це мінімальний набор на одного человека. То есть, соответственно, там, если вы хотите положить туда больше, то есть, как город, добавить еще какое-то вино, там, положить, например, там, балык и так далее, это может стоить 400-500 гривен на одного человека. Цьогоріч викласти більше треба і за Пасху. Святкова випічка, кажуть експерти, подорожчала в середньому гривень на 10. Утім, тут рятує діапазон цін, представлених на ринку. Навіть у супермаркетах вартість Пасхи, вона від 30 до 150 гривень, ну, в залежності від ваги і якості. Пасха середнього розміру у нас 50 гривень. Це менше кілограма, там десь грам 700. А от з яйцями ситуація тішить. Їх цьогоріч господині нафарбують вдосталь. За десяток на ринку просять в середньому 10-15 гривень. І протримуються такі ціни щонайменше до кінця травня. Зв'язано з тим, що крупніший производитель яєць в Україні, який контролює 63% ринку, він потеряв право виходити на міжнародний ринок. Відповідно, він весь свій об'єм яєць має продавати в Україні. Також не чекають перед святом здорожчання молочки. Утім, продавчині бідкаються навіть за такої ціни, покупці не стоять в чергах та й беруть того ж сиру для великодніх запіканок не більше кілограма. Ну, 50-45, отак така ціна. Яка була, така і є. Ми на Пасху це не повишаємо, тому що нема чого повишати, людей грошей нема. Не полізуть ціни й на овочі, переконують експерти, бо ринок наповнять турецькі огірки і помідори, а там зараз якраз збирають урожай. Утім, ще два тижні тому, кажуть продавці, овочі закуповували дорожче. Закупка огірків удорожала. Була вже по 30 рублів, зараз закупка 40. І дороже. Помідори на 2 рубля удешевіли сьогодні, я поїх, на 2 рубля, але що ж це за дешеве таке, коли їх 65 рублів кіло. Що точно не порадує покупців, так це м'ясо. Перед великодним на цінниках додасться з десяток гривень. М'ясо, поскольку, скажімо так, многі захочуть сразу же попробувати свіжого м'яса, воно подорожає процентів на, вірніше, воно подорожає гривень на 5-10, от на праздники. Ну, потім ціна знову знизиться. До того ж, із ціновою політикою найбільше серед українців пощастить не киянам, кажуть експерти, їхній великодній кошик стане найдорожчим. У Києві, до речі, саме дорожчий набір 527 гривень, наслідок великого більшого попиту, більших доходів населення. Аби вберегти гаманець, фахівці раді скуповуватися на ярмарках. Там пасхальні смаколики обійдуться найдешевше. В супермаркетах напередодні свята до цін додадуться щонайменше 10-20%. Наталія Білова, Сергій Савчук, телеканал Київ. Ось такими подіями запам'ятався цей вівторок, а за подіями середи стежте з наших нових випусків СТН вже завтра. І нехай він принесе більше добрих новин. Дякую за увагу і до зустрічі. В ефірі «Спорт» – моє вітання. Лише 6 клубів отримали атестати на участь у наступному розіграші української прем'єр-ліги після засідання комісії з атестації ФФО. Водночас 3 – «Металіст», «Волинь» та «Говерла» не зіграють в еліті наступного року через борги, хоча мають 10-денний термін для апеляції. Також поки під питання майбутнє «Дніпра», «Карпат», «Зорі» і «Сталі». Члени комітету УПЛ хочуть отримати додаткову інформацію від цих клубів, адже вони мають проблеми фінансового, кадрового та правового характеру.
Хай як хотілося б забути, але треба пам'ятати. До 30-ї річниці трагедії на Чорнобильській АЕС у Вишневому, що під Києвом, відбувся футбольний турнір. Взяли участь у ньому 4 команди. Національна збірна серед ветеранів, команда спецпідрозділу «Азов», збірна журналістів і клуб «Зірок естради Маестро». Звісно, головними фаворитами змагань була збірна ветеранів, адже хоч і колишні, все ж таки професійні гравці, що й довели, легко обійшовши у стартовому матчі «Азов» 5-0. Зрештою, перемогу у турнірі святкували підопічні Анатолія Дем'яненка. Однак тут була головною участь, а не перемога, адже надзвичайно важливо пам'ятати такі нехай сумні моменти в історії. Можливо, саме це допоможе у майбутньому вберегтися від того, аби не переживати таких страшних моментів і подій, як у квітні 1986-го. Улетіли во Францію, в Ліон, на фінал Кубка з Атлетико Мадрид. Коли приїхали туди, нам по телевізору, смотриш по телевізору, трагедія така. Ми навіть оттуда дзвонили, з Франції дзвонили, щоб уїжджали близькі. Коли ми приїхали, конечно, Киев опустошился, очень мало народу ходило. И вообще, ну, очень многие уехали, понятно, что узнали. И поуезжало много людей, временно уехали. Поэтому Киев был пустой. Гравці, тренери та керівництво київського «Динамо» провели традиційну зустріч з дітьми, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Сергій Сидорчук, Олександр Рибка, Сергій Ребров та Ігор і Григорій Суркіси подякували дітям за ту підтримку, яку вони виказують динамівцям. І запевнили, вона допомогла столичному клубу у 15-те вибороти титул чемпіонів України. Діти мали змогу поспілкуватися з новоспеченими тріумфаторами, взяти у них автографи, сфотографуватися, а також отримали подарунки та теплі слова підтримки. Клуб «Киевская Динамо» всегда вам будет помогать, два раза в году больше, всегда вне этого мероприятия, когда люди обращаются ко мне, я с удовольствием помогаю, чем могу. Поэтому еще раз, я рад, что «Динамо Киев» создает такую атмосферу, вы приходите сюда, и спасибо вам за то, что вы помогаете нам, болея за «Киевская Динамо», мы всегда будем рядом с вами. Наразі це все, до зустрічі.